Це «Ранок вдома». Вітаємо і сподіваємося, що у всіх нас ранок сьогодні буде без тривог. В деяких регіонах тривоги лунають частіше, в деяких рідше. Але всюди діти потребують психологічної підтримки в такій ситуації. В Україні стартувала загальнонаціональна кампанія для психологічної підтримки дітей в укриттях. Міністерство освіти і науки України та фонд «Східна Європа» запустили кампанію «Brave Kids Ukraine». Про те, як це працює, дізнаємося від комунікаційної менеджерки фонду «Східна Європа» Вікторії Гладченко. Піду зустрічати. Доброго ранку, будь ласка. Доброго ранку. Доброго ранку. Сідайте, будь ласка. Дякую. Ой, добрий ранок. Вікторія, така цікава тема і зараз дуже актуальна для всіх батьків, хто зараз перебуває на території України. Тому що укритті, мабуть, ні на яку дитину позитивно, на жаль, не впливають. Розкажіть, яка мета взагалі оцієї кампанії? Мета цієї кампанії – якраз підтримати дітей під час повітряної тривоги, де б вона не лунала. Чи в школі, коли освітяни змушені спускатися з дітьми в укриття, чи, можливо, з батьками в родинному колі, коли повітряна тривога застала родину вдома. Відповідно, ключова мета – це підтримати дитину, допомогти їй вгамувати стрес, приборкати свої, можливо, негативні емоції і швидко повернутися в ресурсний стан. Прекрасно. Війна триває вже рік і 7 місяців. Чому саме зараз проєкт запускається? Насправді, це логічне продовження тієї діяльності, яку фонд «Східна Європа» започаткував ще від перших місяців війни. А вже тоді ми зрозуміли, що дітям потрібна така психологічна підтримка. І, на жаль, не всі батьки знають, як впоратись з цими емоціями. Відповідно, ми звернулись до Світлани Рой, дитячої психологині, і разом з нею в доволі стислі терміни записали вже перший курс, як підтримати дитину під час війни. Це онлайн-курс, він доступний на платформі «Зрозуміло», він є абсолютно безкоштовним. Це на вашій платформі він доступний? Так, так. Платформу ми заснували в фонді «Східної Європи» цю платформу, вона доступна для всіх українців безкоштовно. І від вересня ми активно у фонді ще включились в облаштування укриттів. Це прекрасно. Так, від вересня до січня за 4-5 місяців ми по всій Україні облаштували укриття. 28 укриттів, 3 з яких навіть відремонтували, щоб вони повністю відповідали нормам безпеки ДСНС, МВС України. І зрозуміли в той момент, коли спілкувалися з директорами, освітянами, дітьми, що безпечний простір – це, звісно, важливо, але питання комфорту, воно включає в себе і питання психологічного комфорту і безпеки. Відповідно, зі Світланою Ройс ми підготували другий онлайн-курс під назвою «Психологічна безпека для дорослих і дітей під час повітряної тривоги». І за дуже короткий термін ці обидва курси опанували 30 тисяч людей. Ми зрозуміли, що запит суспільства, батьків, освітян на такий контент, він дуже великий. Звичайно. І ми зрозуміли, що цю діяльність треба розширювати і робити вже національну кампанію. Правильно. А я так розумію, що ця кампанія була, ви сказали, 30 тисяч, це були більш переважно східні регіони, так? Не тільки. Повітряна тривога лунає по всій Україні. По всій Україні, так. Так. А яким чином тоді ці 30 тисяч отримали можливість прослухати цей психологічний курс? Всіх, у кого є доступ до інтернету, власне, можуть онлайн. Це, скажімо, всі, хто хоч раз з вами мав зв'язок, ті розуміють, що там є це. Але ж більшість не знають про це, тому ми зараз про це і говоримо. Так, тому ми саме про це і говоримо. Говоримо про цю кампанію, яка національна,
у нас задача, щоб якомога більше освітян, якомога більше батьків змогли стати частиною цієї кампанії. Вчителів, так само вчителів. Вихователів, так. Безумовно. А як це працює? Розкажіть. От, наприклад, переходять на вашу платформу, на сайт, так? Так. Далі, що відбувається далі? Далі вони бачать відео, які записують відомі особистості. Це музиканти, спортсмени. Вау! Тобто ви залучили багато людей? Ми залучили багато дуже відомих людей. Не всіх зараз люди побачать на сайті. У нас ідея, щоб ми кожного тижня запускали одне-два відео, тому я тримаю трошки інтригу і не розповідаю про всіх відомих особистостей. По-перше, бачать цей відеоконтент, який зірки знімають для дітей. Зірки або... А вони знімають для дітей? Чи все ж таки для... Ага, для дітей. Але цим контентом можуть користуватися вихователі, освітяни або батьки, показувати це дітям, заохочувати їх, приміром, повторювати ті вправи, які зірки пропонують до виконання дітям. Окрім того, на сайті є окремий розділ. Світлана Рось, партнерка нашого проєкту «Психологіня», вона підготувала добірку матеріалів, корисних прав, певних методик, інструментів, які можна, по-перше, освітянам роздрукувати в школі і в укриттях повторювати ці права з дітьми. Так само можуть батьки це зробити вдома, коли, ну, приміром, бачать, що дитина знаходиться в стресі, так? Або треба дитину чимось розважити. От. І, власне, ми всіх заохочуємо, і батьків, і освітян, користуватися цими матеріалами і повторювати ці вправи, рухи. Приміром, Килиммен з гурту «Калош Оркестра», він пропонує повторити дітям цей відомий рух, відомий вже на весь світ. Я не буду його повторювати і пропонувати. От. Але я пропоную дітям повторити цей рух. І, до речі, я закликаю глядачів наших дітей записати це відео, надіслати нам на сайт. І просто сьогодні, до кінця дня, у нас буде розіграш 2 квитків. Клас. І можна так отримати квиток на себе і на свого друга або батьків, щоб відвідати концерт «Калуш Оркестра» в будь-якому місті України. А чи могли б ви дати кілька порад батькам, як допомогти дітям почуватися спокійно в укритті під час тривоги? Перше, що б я порадила, це вивчити пісню «Крокуй до укриття». А її Світлана Ройс ще минулого року разом з танком на Майдані Конго записали, виклали в інтернет. І я точно знаю, що вже багато освітян її використовують в своєму учбовому процесі, коли лунає повітряна тривога, а діти гуртом, співаючи цю пісню, крокують до укриття. Вона має такий терапевтичний ефект, тому що коли гуртом щось робиться, воно трошки заспокоює і вгамовує тривогу. Ще я можу порадити, насправді, ті практики, які сама застосовую, тому що контент, він не тільки для дітей розрахований, він допомагає і дорослим вгамувати нервовість. Я застосовую дихальні практики. Так. І те, що Світлана Ройс називає заземлення. Тобто, коли ми відчуваємо... Ні, коли ми, хоча, якщо вам допоможе, можете спробувати і лягти на землю. Тільки в укритті не так багато місця, щоб лягти на землю, я тобі так скажу. Мається на увазі, що щоб відчути контроль, треба відчути щось тверде і на щось спертися. Це може бути стіна, на яку можна спертися там плечима чи спиною. Це може бути стілець, на який ми можемо сісти і відчути спиною спинку крісла. Це можна навіть ногами відчути підлогу і відповідно проговорити це про себе. Я відчуваю підлогу, я відчуваю цю стіну, я відчуваю, як спина торкається спинки крісла. І ось це відчуття заземлення, воно допомагає дитині відчути контроль за ситуацією.
і все трошки. Це, до речі, дуже, мені здається, актуально, дійсно, що я відчуваю, що я хоч щось контролюю, і це так, вже це дуже добре. Так. Дякуємо вам. Спасибі вам. Про кампанію Brave Kids Ukraine ми дізналися від комунікаційної менеджерки фонду «Східна Європа» Вікторії Гладченко. Дякуємо вам за Спасибі. Те, що ви робите. І нехай якомога швидше наші діти забудуть, що таке слово «укриття» і як туди ходити.